Творчі муки Федька Котигорожка Лихом цивілізованого людства, на думку, вітьки горобця, були перший зубний біль і перше безнадійне кохання за формулою. Він її любить, вона його хто зна. І з зубним болем він ще якось міг боротися, піти до фельдшера, і той таки вирве триклятого зуба. А куди поткнешся з другою хворобою, що саме прогресувала? Де, на якому клаптику землі є станція швидкої допомоги безнадійно закоханим? Принаймні у великих чаплях такої станції ще не було, і невідомо, чи скоро вона з'явиться. А мовчки страждати від палкого безнадійного кохання у Вітьки вже не було сили, мусив же він відкрити перед кимось свою наболілу душу, сподіваючись на пораду та бодай хоч співчуття. І Вітька Горобець вибрав для цього коти Горошка. По-перше, вони були дуже близькі. Приятелі і рідко який день не зустрічалися. По-друге, Федько вмів тримати язик за зубами. Друзі не схожі були один на одного. Вітька, високий, худий, з рідким білявим чубчиком, не міг і хвилини спокійно всидіти на місці. Запальний і рвучкий. Він так швидко ходив, що маленький, товстий і флегматичний Федько мусив бігати за ним під тюбцем. Цей 12-літній опецьок, якого засмаглявість по вуличному називали жучком, здавалося, не ходив, а котився на своїх коротеньких ногах. По-третє, старша федькова сестра працювала бібліотекаркою в сільському клубі, і Федько з малку мав доступ до тих книжок, яких дітям суворі педагоги не рекомендували давати. Федько вибирав книжки на свій смак і ковтав їх десятками. Міг терпляче лежати на одному боці цілий день і ще терплячіше читати 700 Сторінковий роман, від обсягу якого у Вітьки йшов мороз по спині. І хоч часто Федько не розумів прочитаного, але це не відбивало в нього охоти до читання. Особливо багато читав Котигорошко про кохання і вважав себе в цьому ділі знавцем теоретиком. Отож до нього за порадою і надумав звернутися Вітька. Ти вмієш берегти страшну таємницю, поцікавився горобець. «Та я...» Федько підтягнув штани, бо завжди доношував батькові, і завжди вони в найважливішу хвилину намагалися недоречно з'їхати вниз. Та я клянуся авторитетно, сирою землею і рідною матір'ю, що мовчатиму як риба, тьху -ть -ху, -ть ху та щоб мені з місця не встати, та щоб, вірю, обірвав Відька потік страшної клятви і сказав знарочито байдужим виглядом. Так от я покохав. Хі! Аж присів здивований Федько, і його осторожні штани поїхали вниз. Оце здорово. І насправді. Вітька похмуро кивнув. До могили, до могили. Хі, а як ти покохав? Свідомо чи активно? Федько часто вживав у розмові вичитані слова, узяв і покохав. Що ж тут такого? Для мене це дуже просто. От, здорово, усе ще не міг отямитися Федько. А я ще і не додумався закохатися, а читати про це читав. А хто ж вона, дама твого серця? То не дама, а Галя козачок. От дивина, а ти ж її хоч натякнув? Ще ні. Тю. А яка ж тобі вигода з кохання, якщо вона не знає? Треба негайно ж їй освідчитись у коханні, бо так заведено. А то висушить тебе любов, доведе до могили. Як же їй освідчитися, поцікавився Відька. Способи є різні від ультиматуму до сліз. Федько сунув палець у рот, як робив це найважчі хвилини, і задумався. Думав він довго, а Відька все чекав і чекав. Мовчанка затягувалася. Потрібна серенада. Нарешті твердо сказав Федько: Серенада? У першу мить аж злякався Відька. Так, на даному етапі, як каже наш міліціонер, тебе врятує тільки серенада. Вітька мовчав, бликаючи білявими віями, поворушив губами, ніби пробував на смак, що воно за диво таке серенада. І, зрештою, чесно, признався. Але я не знаю, що це таке. О, серенада! захоплено вигукнув Федько, ніби все життя тільки те й робив, що мав справу із серенадами. Серенада це пісня. Закоханих, їх у всіх іспанських романах, закохані своїм дамам співають. От, а ти що гірший? Вітька не хотів пасти задніх, тільки де я її візьму. У нашому сільмазі серенад не продають. Напишемо. Коротко мови Федько Серенада це вірш. Не ликом же мешеті. Зокрема, ти ти й мусиш створити вірша про кохання. Я ніколи не писав віршів, жахнувся горобець. Але ти маєш друга, котрий за тебе не те що серенаду напише у вогонь і воду за тебе піде, з пафосом вигукнув Федько. Будь спокійний, матимеш свою власну серенаду. О, ми ще втримо носа всім іспанським закоханим. І закінчив, ляснувши вічку по плечу Не бликай так перелякано, я тобі вірша, серенаду за годинку придумаю. Горобець здивувався. Але ж я закоханий, а не ти. Та на світі білому ще не було такої ситуації, з якої б не зумів викрутитися Федько Котигорошко. Ну, що ж, поети про все пишуть, і навіть про те, чого і самі не знають, а вже з одним віршем якось упораюся, аби у вірші Серенаді серце билося, кров вирувала, і щоб мені чи пак тобі голубе сизий, світ без неї немилим був, і щоб я, чи пак ти, палав і благав її покохати тебе. Точно вигукнув вражений Вітька, ти грамотний, як у душу мені заглянув. Дещо знаємо, підтягнув Федько штани. Ходімо кудись у холодок, і я тобі придумаю такий вір, що Галя сама за тобою бігатиме. Саме цього і хотілося віці. Котигорошко гайнув додому, схопив зошита та олівець, і приятелі подалися під грушу. Тот Фатько ліг животом на траву, поклав перед собою зошит, сунув у рот олівець і задумався. Відька не міг спокійно всидіти і, схопившись, закружляв навколо товариша, заглядаючи в зошит. Ну скоро там, запитав через кілька хвилин, чи ти заснув? Ти закохався, а хочеш, щоб я миттю про твоє кохання вірш придумав. У кожного поета повинні бути творчі муки. Чортів жучок, спалахнув Вітька, ще й кипкує, пиши, бо я не витримаю, витримаєш, заперечив Котигорошко. І раптом проспівав Дорога Галя, я тебе кохаю. Вітька з несподіванки аж присів. Здорово, а головне, точно, минуло ще й кільканадцять нестерпних хвилин, і врешті Котигорошко прочитав такий вірш: Дорога я Галю, я тебе кохаю! Серце в грудях б'ється і до тебе рветься, в жилах кров вирує, і любов мою нуртує. Світ мені немилий і не милі ріки. Сам стаю я не свій, ти моя навіки, я навіки твій. Ну як? звівся Федько на ноги. Якби я ще помучився трохи, і щоб Галя мені подобалася, то я й не такий вірш би склав. Здорово, раді, відька, тільки чому ти написав, що мені не милі ріки? А ще, може я повинен римувати слово навіки, пояснив Федько. Не бійся, поети часто так роблять. От тільки треба, мабуть, поставити Галине прізвище, щоб не нарватися на якусь іншу гальку. І в кінці ще додати, як покохаєш мене, то я носитиме тебе на руках. Е, ні, запротестував Вітька, я не хочу. Бо дурний, це тільки так говориться. Жінкам дуже подобається, коли обіцяють на руках носити. Ти зобов'язаний їй обіцяти золоті гори, а там що буде? Е, ні. Знову запротестував Вітька. брехати я не буду. Золотий гір не хочу обіцяти, бо в мене всього 10 копійок. Як кохає, то хай кохає з десятьма копійками. Вітька повертів у руках аркуш паперу, знизав плечима. І що я мушу робити з тією серенадою?» – Тю, здивувався Федько. Та це ж простіше простого ти мусиш її проспівати. На даному етапі і діло в шляпі, як казав наш завмах, коли продав із під прилавка фетрові капелюхи. Відька нічого не міг уторопати, але де співати? Та вже ж не біля контори колгоспу чи сільради, вигукнув Федько. Ясно, що біля Галиної хати, під самісіньким вікном, щоб серенада її за саме серце взяла, і будь здоров, це ж простіше простого. Ти так говориш, ніби сам щовечора тільки ти й робиш, що співаєш серенади, здивувався Вітька. Дещо можемо, гордо сказав Федько. Та ти не дрейв, головне почати. Як ото в опері, а а потягнув, а далі воно тебе саме потягне і поведе. Куди? оторопів Відька. Ну. На мить розгубився Федько, але швидко знайшов вихід туди, куди треба. Вітька почервонів, але ж я навіть співати не вмію. Це вже гірше зітхнув Федько. Відька потупцявся та нараз щось, згадавши, ляснув друга по плечу Брешу, я можу співати. чижик пижик, де ти був. Федько досить авторитетно зауважив з таким репертуаром даму свого серця не завоюєш. Чижик пижик, сам ти чижик, Серенаду про любов треба співати, а не про Чижика. Ти ж не милостині просиш, а серце дами своєї завойовуєш. Ех, вихопилось у відьки, Пропала моя любов, і це все через твою серенаду. Написав таку, що й не заспіваєш. Та хто ж знав, що ти не тямиш співати, виправдовувався Федько. Тобі ведмідь на вухо наступив, а я винен. Знав-знав, передражнив його відька. Опинився я з твоєю серенадою, як рак на мілкому. Федько рішуче підсмикнув штани і бадьоро сказав: Не падай духом, щось зараз придумаємо, бо щоб б там не було, а Галю козачок треба завойовувати, покоряти на даному етапі, як каже наш міліціонер. Зрештою, ти ж не в колгоспній художній самодіяльності будеш виступати, а в Галі під вікном. До того ж, соловейки в буску будуть тьохкати, допоможуть. Кажу тобі, не вішай носа. У закоханих я читав і серця співають. І потім он дядькові Свириду не те, що ведмідь на вухо наступив, а слон. А коли вип'є, то так співає, що гречко, причепа відразу ж за свисток капається і біжить селом, як на пожежу. А якщо п'яні співають, то закоханим і сам Бог велів. Вітька нервово пересмикнув плечима. Про чому тут Бог, коли я закохався? Цього і Федько не знав, але відчайдушна рішучість, як завжди, не покидала його. Вище голову, Вітько, я допоможу тобі співати. От здорово, Вітька на радощах аж обняв Федька, та враз і охолов. Слухай Жучок, а сам ти співати вмієш? Ну, не вмію, забурмотів горошко, Не пробував ще. І, стукнувши кулаком себе в груди, вигукнув Та заради тебе я готовий на все. Навчуся, не святі горшки ліплять. Що у мене, рота немає, та я. Федько не на жарт розійшовся. Коли хочеш, я карузо заспіваю, авторитетно клянуся сирою землею. Ура! вигукнув зраділий Відька. Я тобі вірю. Починаймо. Сьогодні ж підемо до Галі під вікно. Стривай, спинив його Котигорожко. До співів потрібна ще й гітара, сомбреро і місячна ніч.